Вітаю в ефірі студія телеканалу «Репортер». З вами Тетяна Боромбій. 21 лютого світ відзначає День екскурсовода. І сьогодні з нами одеський гід Альона Калитинська. Дякую, що ви сьогодні з нами. І дякую, що запросила. Вітаю вас з професійним днем. Сперше хочу розпочати з того, від початку року у соціальних мережах виділилося тим, що навіть січень, лютий, у вас вже забитий графік. Дуже багато людей, багато екскурсій. Як взагалі живе туристична Одеса у зимовий період? Зимовий період туристична Одеса живе по-різному, я б так сказала, тому що, ну, насправді, якщо ми говоримо про сезонність, то влітку в нас, зрозуміло, все заповнене вщент, і на свята там просто такі скачки, коли, ну, взагалі, Одеса, мені здається, не може навіть умовно переварити кількість туристів, тому що немає гідів, заброньовані всі готелі, там транспорт весь зайнятий або що. А взимку тут спостерігається трошки інша історія, тому що взимку в нас є такі щільні дати, це новорічні свята, це різдвяні свята і у січні, і, власне кажучи, у грудні, а потім починається те, що в нас звуть мертвим сезоном. Тому що люди, насправді, це сезон, коли робота, вона є. Я не можу сказати, що її зовсім немає, але вона така, вона досить, я б сказала, розмірена. Людей приїздить не так багато, а якщо і приїжджають, то взагалі просто погуляти містом найчастіше, подивитися щось таке внутрішнє, ні зовнішнє, тобто музеї, оперний театр, і в тому числі деколи замовляють екскурсії. Тобто це набагато рідше. Якщо ти влітку маєш 2-3 екскурсії на день, то взимку ти маєш 2-3 екскурсії на тиждень. Ми говоримо про туристів, які у регіонах в Україні, чи іноземці також приїжджають взимку? Зараз цікаве питання, тому що на сьогоднішній день про іноземців ми не говоримо, тому що в ситуації, в зв'язку з політичною ситуацією, іноземців в нас, на жаль, майже немає на сьогоднішній день. Так, про це день поговоримо детальніше. Вони є. Ну, я не можу сказати, що їх зовсім немає. Є ті, хто, які вони самі про себе пишуть, що ми, мабуть, крейзі, але ми хочемо приїхати і подивитися на ваше місто. Але це, на жаль, ну, вже виключення, тому що ми розуміємо, що, ну, та загроза, яка є, на жаль, вона сьогодні нам змінила знову всі плани на цей сезон, що прийде в цьому році, у 22-му. Ну, а, власне кажучи, це регіони, звичайно. Це Україна, це Київ здебільшого на сьогоднішній день, якщо аналізувати новорічні свята, от те, що було в нас. А це одесити, як не дивно. Ну, тобто, вчора в мене була екскурсія, і це були одесити. І ще десь, ну, на минулому тижні, я зараз не згадаю, в який день, також це одеські групи. Ну, тобто, люди, вони засиділися вдома, їм вже, вони після свят вже відпочили, відпочили від відпочинку якось так, і вони вже хочуть повертатися з чимось, знайомитися, за новими враженнями, і вони приходять на екскурсії також. Якщо ми говоримо про найпопулярніші маршрути серед одеситів та серед гостей міста, які саме вони? А вони досить різні, тому що на сьогоднішній день це багато людей з українських регіонів, тому вони все бачили. Ну, насправді, вони вже повертаються, тому що, ну, вибачте, нема куди поїхати, так? І для них є улюблені місця. Хтось їде до Львову декілька разів, хтось їде до Одеси декілька разів. І вони для себе намагаються відкривати якісь певні речі. І от якщо ми говоримо про ситуацію, власне, з екскурсійними маршрутами, то в нас лишаються популярною оглядова, тому що вона в кожного буде різна. А в нас лишаються дворики, тому що, ну, це те, що я говорю з інтерв'ю до інтерв'ю, про так, те, що це класика вже. Це класика, люди люблять підглядати. І, власне, тому мені здається, що на сьогоднішній день досить популярною буде молдаванка. Цієї теми не було взагалі в нікого. Потім вона так раптово вистрілила, і в нас пішли замовлення, замовлення, замовлення. І от на сьогоднішній день вже там 4 гіди, мабуть, у нас усіх різні маршрути. Але в 4 гіди водять екскурсії молдаванкою. І це прикольно, тому що це зовсім по-іншому. Це цікаво, тому що люди, ну, вони ще не звикли до туристів, скажімо так, на своїх вулицях. Де там люди бачили на Богдана Хмельницького або десь біля станції Одеса Товарна велику купу туристів або великі групи. Але на сьогоднішній день Одеса ця туристична, вона потроху розширюється, збільшуються маршрути. Ну і, власне, ми сміялися, але тим не менш, в нас двічі під замовлення було кладовище. Один раз для киян, один раз для Полтави. Тобто таке також трапляється деколи. І здається, що така тема досить вузька і вузької направленості для певної категорії людей, тобто для одеситів, які все бачили і хочуть трошки більше, а ні. Люди. Ну, навіть коли ти живеш у місті, ти не помічаєш якихось деталей, навіть на наших пам'ятках архітектури, які ми бачимо, ну, кожного дня, навіть їдучи на роботу в маршрутці. Ні, звичайно, і для мене це також було таким певним відкриттям, коли я починала працювати, тому що ти починаєш розглядати те, що навколо тебе. І ось в зимовий період це взагалі така класика і кладезь. Я обожнюю наші трамваї, великі вікна, і ти собі їдеш і роздивляєшся все навкруги себе. І головне питання – не дивитися ось навпроти. Треба дивитися вище або нижче. І тоді знахідки, вони самі тебе знаходять, власне. Ми взагалі через вакцинацію, навіть завдяки вакцинації, ми змогли відновити своє життя, почати знов подорожувати, навіть своїм містом. Як пройшов туристичний сезон у 2021 році? Туристичний сезон у 2021 році, що я точно можу сказати, він пройшов набагато краще, ніж очікувалося. Ну. Оце прямо чесно.
Тому що, ну, якось так, ми взагалі нічого не плануємо останні роки, тому що, починаючи з 20-го року, в мене, знаєте, є улюблений жарт з приводу цього, песиміст. Гірше вже не буде. Оптиміст. Буде, буде. От, власне кажучи, у 20-му році встрялось оце буде, буде. Ми не знали, куди ми рухаємося. І ми кожного сезону на сьогоднішній день не загадуємо. Ну, хто думав про те, що буде нове загострення, серйозне таке загострення конфлікту, яке і наразі ми не знаємо, в що воно може вилитися і чим воно може завершитися, так? І тут зрозумілі певні ризики. І люди, вони, звичайно, вони будуть жити у цій напрузі, і ти нікуди від це не дінешся з цими питаннями. Інша справа, що все одно ми щось плануємо. Ми плануємо нові маршрути, ми плануємо для себе життя. І ось цим життям ми намагаємося також ділитися, тому що наша професія, от в контексті сьогоднішнього свята, це просто та любов і те життя, яке ти віддаєш людям, своє власне. Ми вже почали цю тему, і не тільки коронавірус зараз впливає на ситуацію у туристичній Одесі, навіть в Україні, але і ситуація на сході нашої держави. Взагалі у ваших гідських колах, так. Які зараз розмови йдуть? Чи це сильно вплине на туристичний сезон цього? Це вже вплинуло, тому що почалися велика купа відказів від турів. А в нас насправді, от буквально там, ну, я 27 січня, мені здається, отримували листи вже з певними брифами. І це були такі брифи по групам великим, які планували приїхати до Одеси у 20-му році. Взагалі іноземці, коли вони планують такі великі тури, вони планують це досить заздалегідь. У мене замовлення за листопада місяця минулого року висіло на липень цей. Тобто, ну, це така реальна нормальна практика для іноземців, щоб ти там був заброньований, в тебе все було добре. І от, власне кажучи, вони надсилали вже брифи з приводу турів, ми починали прорахунки робити, і наразі знову ж таки надсилаються листи, що вибачте, але велика група наразі приїхати не може, і ми чекаємо моменту, коли в Україні буде безпечно. Тому це вже наразі впливає, і зрозуміло, що з іноземцями у нас є велика купа шансів забути англійську, французьку, італійську, хто там яку знав, тому що, ну, власне, там 2 роки ці іноземці були, вони почали повертатися, звичайно, не в тих масштабах, яких були до 20-го року. І от на сьогоднішній день, реально, я думаю, що цього року іноземців буде зовсім мало. Ну, є сподівання, що якісь екстремали все ж таки приїдуть до Одеси. А екстремали завжди їздили. І мені здається, от насправді яскравий приклад – це Ізраїль. Тут було небезпечно з точки зору вакцинації і всієї цієї історії. Тут наразі небезпечно через війну, і це зрозуміло. Але мені здається, що як тільки це припиниться, ну, багато людей, які сюди їздили просто на свята в Одесу з Ізраїлю. На свята, які почули з новин, що така країна взагалі існує. Ну, ні, тут певна справа саме в ізраїльтянах, тому що вони багато хто знають про Одесу, звичайно. Вони багато хто тут були, так. Вони її люблять. Це місто для них, воно, вибачте, але яке воно для них дешеве. І вони хочуть сюди їхати. І велика купа моїх туристів, які от чекають, вони просто сидять і чекають, коли можна буде приїхати. І от якщо все ж таки все це припиниться, то мені здається, що такий ресурс ми маємо, власне. Говорячи у цьому напрямку, взагалі Одеса чи пристосована до іноземних туристів? І що ми кажемо про таблички, про ресторани, про готелі? Одеса взагалі не пристосована до жодних туристів. Тут таке питання, знаєте, в мене інколи що з'являється думка, що в нас туризм в місті існує не завдяки чомусь, а попри все. Тому що в нас немає нормальних тротуарів, в нас немає адаптованих якихось спусків, підйомів для візочків, наприклад, як для мам з дітьми, так і для людей з якимись певними естетичними дефектами. Так? І от оце проблема і оце питання на сьогоднішній день. А вказівників немає, але найбільшу проблему реально створює дороги, переходи ненормальні, пішохідні. Щось начебто намагаються робити, але це щось воно в такому малому об'ємі насправді. Ну, щось там Черняховського відреставрували, так, частину вулиці. Ми нею вихваляємося. Тільки нею кататися. Ага, але... А що робити з іншими? Ну, взагалі, країни Європи, коли приїжджаєш, ти одразу знаєш, так, я зайду в цей автобус, там є і розклад, і все. Коли це з'явиться у нас, це велике питання. Коли в нас, власне, автобуси нормальні з'являться, це також велике питання. В нас найбільша проблема в місті – це інфраструктура та громадський транспорт. Тому що, ну, в нас таксі недорогі. І це плюс, тому що іноземці можуть ними користуватися. Але, власне, цього літку гралися дуже з тарифами на таксі, саме через це, мені здається. А громадський транспорт у нас, він просто на нулі. А друге – це дороги, тому що, ну, центр міста ще Дерибасівська, Приморський, і так чи інакше виглядають нормально. Але якщо зайти на Єврейську, яка в центрі все ще, зайти частково на Грецьку, і де безпритульних на певних кварталах повно навіть просто. Навіть небезпечно, так. Так, і оце велике питання насправді, що з цим робити і що будуть з цим робити. Ну, а сьогодні ще є таке цікаве питання, чи повернуть до нас пішохідний центр влітку, наприклад.
Тому, взагалі, що... як він вплинув на туристичний розвиток Одеси? Ми багато говоримо про те, що так, це було позитивно, дехто каже, що ні, все ж таки це не потрібно. Як ви, як гід, вважаєте? А я вважаю, що позитивний вплив, тому що, по-перше, ти, власне, починаєш відчувати місто, ти не... йдеш у натовпі, ти, ну, тут треба зрозуміти, що коли в нас літо, в нас просто мурашник, так, по центру міста. По тротуарах у нас кафе, які ніким не контролюються, і всі собі ставлять столики так, як їм зручно, але не так, як потрібно за стандартами або законами. І всі роблять, що хочуть з цього приводу. І, власне, ти у натовпі весь час, і для тебе найголовніше питання, щоб тебе не витягли чогось із сумочки, щоб просто, не знаю, там, не зіштовхнутися з якоюсь малою дитиною, ще щось там, і ти намагаєшся бути у безпеці. Просто у цій ситуації. А коли в тебе є Широчана Катерининська і люди гуляють, то тут починається трошки про свободу. Ну, по-перше, до тебе в твій простір інші люди не проходять, так? А по-друге, ти просто можеш зрозуміти місто, відчути це місто, і люди просто отримували величезне задоволення, коли ти виводиш людей з міського саду на Ланжеронівську і кажеш, що можна йти. Ну, це просто зовсім інші відчуття. І зрозуміло, що були певні труднощі, але... ці труднощі, вони абсолютно нормальні, і це тільки наша ментальність, що нам треба під'їхати до цього місця, власне, тут запаркуватися, вийти і піти. Іноземці, ти їм говориш, що ми не можемо таким автобусом заїхати от фізично туди, де ваш готель, вони тебе дивляться і кажуть, та питань нема, пішли, і все іду добре. Пішки, так. І от це стосується тільки нас. Ну, от правда. Причому навіть не стільки України, скільки одеситів. Тому що ось під'їхати прямо так, щоб запаркуватися третьою лінією по Катерининській, це прямо про нас. От серйозно. Так, ще й кататися колами, аби так. Саме там запаркуватися. Так. А пройти, я, ну, типу, як? А як під'їхати до цих закладів? Кажу, ну, все добре, в Європі ці центри, вони зачинені нормально, і люди собі гуляють, і, не знаю, там катаються на велосипедах, ще на чомусь, а ми не можемо, нам треба під'їхати, власне, до закладу. От якось. У мене багато друзів цьогоріч відвідали з регіонів, саме Одесу, Одеську область, і дуже багато фотографій та відгуків щодо вигляду наших пам'яток архітектури у центрі міста. Взагалі йдуть якісь перемовини з міською владою у туристичній сфері саме гідів? Тобто, що потрібно показувати, на що потрібно звернути увагу? А, в нас весь час йдуть якісь перемовини, і нічого нікуди не рухається. От, власне, і все. А були якісь проекти, коли задіювали гідів як консультантів. На сьогоднішній день ці всі проекти вони десь там покинули нас, я б так сказала. І мені, от це знову повертаємося до питання, що в нас туризм існує попри все. Міській владі не цікаво. Вони роблять там щось самі, вони проводять якусь аналітику, власне, проводять якісь свої власні проекти. Коли ти говориш, ну мені телефонували з приводу одного з проєктів, я кажу, що ну гайс, воно так не працює. Ну давайте будемо реалістами. Працює воно ось так, ось так, ось так. Мені говорять, що я не права. Кажу, добре, я не права, я з людьми. Працюю в цій сфері просто 12 років. Просто я нічого не розумію поки що. З приводу пам'яток архітектури, ну це така жалість насправді, тому що мені просто болить душа за те, що відбувається в нашому сумно місті. Сумно дивитися і вгору, і вниз. Сумно дивитися взагалі навколо себе, так, це правда. Так, частково будинки реставруються. Я не можу сказати, що зовсім нічого не роблять. Будинок Лібмана зараз вже ліса починають вже знімати. Так, будівля, в якій Гамбрину знаходиться, вона відреставрована. Mm. І починають, але... ну, насправді, це просто не так швидко, як потрібно, мені здається. Ну, і взагалі є проєкти, які просто такий мертвий груз, мені здається. Скільки можна тримати зачиненим Воронцовський палац і нічого не робити? Тим паче, тобто, ще є люди, які готові дійсно взятися за цю роботу. Я не пам'ятаю, скільки він вже років закритий, 6 або 7. Ну, от реально не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Взагалі. Я 3 роки ходила, розповідала, що починається реставрація. Потім я зрозуміла, що, в принципі, реставрація не починається. А наразі просто соромно. От реально соромно брехати людям про щось. Ти ж намагаєшся подати і продати місто з кращого боку. Ти його любиш. Ну, як би ти не було, а ти його любиш. І от ти просто на це все дивишся і думаєш, а що, власне кажучи, відбувається, так? І музеї морського флоту, який порожній, палац Фука, який прямо навпроти нашої одеської мерії, і так. Ніхто нічого 20 років не робить. Ті вже ліси скільки разів падали. І мерії, мені здається, я що... я не пам'ятаю навіть, як виглядає ця будівля. Я чи також. Я бачила, як вона я взагалі також, виглядає? Таня, я також її не бачила, бо я була зовсім дитиною, коли її закрили. Тобто ще я була дитиною, ти ще не народилася. Тут така історія цікава з приводу цього. Не знаю, про що вони думають. Та, що, про що ми говоримо, власне? Зайдіть у дворик мерії і подивіться, як виглядає мерія зі зворотнього боку. От і все. От це відношення до міста. В нас гарне обличчя, а що там за тим обличчям, за гарним утягом, ну,
ніхто ні про що не думає, не думає. І, власне, от з мерію те саме відбувається. І взагалі, що показувати іноземцям? До речі, у нас іноземці у 2020 році стали відвідувати онлайн-екскурсії, які саме і вивели. Взагалі, цей напрямок зараз розвивається, коли ми вже можемо так подорожувати. А в нас насправді цей напрямок він трохи змінився, я б так сказала, тому що він такі нові риси отримав. А вже на сьогоднішній день, заходячи в зиму, велика купа приватних якихось компаній великих, вони замовляють прямо цілими проектами собі теми лекцій, і їх ну, люди, які працюють на їх компанії, співробітники, вони, власне кажучи, ці лекції відвідують онлайн. Ми працювали так з Ubisoft'ом цього року, і не тільки я, багато моїх колег, причому вони зробили, ну, взагалі, я вважаю, крутий проект, крутезний. Вони робили не тільки гідів, не тільки екскурсії. Вони робили це в форматі лекції все, але це були лекції про історію Одеси, про якісь певні теми з історії Одеси, так, і вони робили лекції з мистецтва, з там зі здорового харчування, з якихось таких цікавих моментів для здоров'я взагалі. Мені самі дуже сподобалося, що робили, і реально класно. І мені самі подобалося просто от дивитися на це все. Ну, взагалі, так зробило багато компаній. Деякі люди, вони робили проекти там для якихось школярів, і ми в цьому також були задіяні. Це все було в онлайн-форматі. Народ став трошки більш гнучким, я б так сказала, в цій темі. І вже на сьогоднішній день цей онлайн нікого не лякає. Так, я вже давно не бігала з камерою по вулиці, як декілька років тому. Для... селфі-палкою. Так, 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 для того, щоб британцям зняти якісь там об'єкти по місту. Але ну, це прикольний досвід, і насправді він мені подобається. Тобто тут така історія, до якої ти повертаєшся, тому що люди від тебе її вже очікують, ти спокійно вже сприймаєш камеру і себе крізь цю камеру, і знаєш, як ти виглядаєш, і що треба робити. Ну, от в якісь такі певні моменти вони лишилися. І будь-який ось такий досвід кризовий, він все ж таки досвід. Із нього треба щось виносити, власне. Якщо ми говоримо про мобільні додатки, я знаю, що ви у минулому році, здається, також приймали участь у подібному проєкті. Взагалі, як він почувається, чи продовжується цей проєкт? Насправді, один проєкт продовжується. Якщо так не зурочити, якщо все буде добре, то буде в нас там збільшення цього проєкту. Зробили такий цікавий план, там вже... мені здається, 12 міст в цьому проєкті по Україні задіяні. Так. І вони це хочуть... така онлайн-мапа з деякими... Ага. Це аудіогід, це одна історія. Це аудіогід з цими маркерами, по яким можна гуляти, дивитися, слухати. І насправді, якщо приїхати на вихідні повне завантаження 400 точок на мапі, це 59 гривень, мені здається. Ну, тобто, взагалі не про що, ти можеш гуляти і отримувати інформацію про будь-яку будівлю майже в центрі нашого міста. Платиш і отримуєш одразу екскурсію у своєму смартфоні. Так, і це такий також цікавий момент, тому що базова інформація там є вся, а от далі можна собі шукати, дивитися, зацікавило, знайти гіда із певної тематики, яка тебе цікавить, тому що теми там намішані взагалі. А другий – це той, що квестовий, і з приводу квестів, ось цей будуть розширювати ще. І ну, ми там придумали цю ідею давно. На сьогоднішній день це на конкурсній основі. Ми чекаємо, власне, свого гранду. Якщо все буде добре, то будемо працювати далі. А що це буде за проєкт? А це квести, це онлайн-квести. Їх є наразі 6 Одесою. Тобто можна собі завантажити і просто погуляти по місту. Ну, взагалі, мені так здається, що ми так давно над цим працювали вже. А прикольна історія, тому що там є як класичні варіанти, тому що є така більш класична варіація екскурсійна моя. І є такі зовсім не класичні теми, але досить прикольні про котів, про одеську міфологію, тобто бестіарії. Ті об'єкти, які зображені на наших будівлях. І це взагалі цікаво, тому що ти можеш поставити той квест на паузу, піти подивитися, що там розташоване поряд. Не знаю, там котики, це взагалі діти полюбляють цю всю історію. Остап Бендер – це така, я не знаю, мені здається, пригодницька річ, яку всі читали, і ти можеш просто розібрати цей роман по шматочках собі трошки. Ну, мені взагалі дуже подобається те, що з цього вийшло. Ось з цих мобільних додатків, реально, мені подобається те, що ми мали на виході, і я просто отримувала задоволення від цієї роботи. Ну, наразі, якщо цей проект продовжиться, я буду із задоволенням також працювати з цим проектом. Клас, тому, потрібно це спробувати, я не користувалася подібними додатками. А воно ще і безкоштовно. Цікаво. Тобто така, на правах реклами використаємо ваш час. Ні, насправді реально класно, і ті, хто завантажував, здебільшого були групи з інших міст, які питали, чим зайнятися вільний час, то їм говорю, що завантажте і пограйтеся. І насправді, наскільки я знаю, Одеса одна з найперших по завантаженням, тому на сьогоднішній день на черзі, якщо будемо повертатися, то саме Одеса. А, тобто це популярно. Зараз тепліше вже, і ті, хто вже скучив за живим спілкуванням, починають собі придумувати якісь плани, куди б сходити. Розкажіть топ-5 екскурсій, на які потрібно сходити в Одесі і одеситам, і гостям міста.
А по-перше, як би це банально не звучало, але для кожного одесита я б почала з оглядової екскурсії. Mm. Тому що ми кожного дня гуляємо по місту, але ми не звертаємо уваги на те, що є навколо нас, і це нормально. Тому що, ну, насправді, ми весь час заклопотані, в нас робота, ми кудись спішимо, це такий служебний роман колись, так? Почесав на роботу, і нічого навколо себе не бачиш. І от, власне, це так і працює. Дехто не бачив пам'ятника «Одеський час», наприклад, хоча він там вже 6 років стоїть на тому місці. Дехто там ще якихось деталей не бачив у місті. І вам не просто про них будуть розповідати. Розуміючи, що ви одесити, вам розкажуть таке, про що просто ви ніколи не дізнаєтесь з якихось там, не знаю, відкритих ресурсів. А друга історія, в нас є дві речі, які, ну, особисто для мене, це такі must-have речі в нашому місті. Це, власне кажучи, оперний театр. Uh-huh. І тут треба сходити просто не на виставу, а в музей, а ще краще десь подивитися, що там відбувається в самому театрі. Так, що під сценою. За кулісами. От за куліси і піти, подивитися. Uh-huh. І, ну, взагалі, я одеситів водила останнього разу, і просто емоції в людей зашкалюють. Я сама була екскурсантом в той момент, тому що ми там з колегою поділили трошки роботу. І для мене це було таке враження-враження. Я там була, я це все знаю, але для мене кожного разу це вражає, як можна було у 19 столітті спланувати все так, що сьогодні можна це використовувати знову там, у 21-му і взагалі користуватися цим досить так успішно, я б сказала. А друга must-visit річ в Одесі – це катакомби. Ага. Ну, тому що такого взагалі ні в кого це немає. Це незмінна класика. Незмінна класика, так, це такі класичні речі, тому що, ну, катакомби, це правда, така унікальна історія, і 2,5 тисячі кілометрів, і навіть більше, таких катакомб немає в світі ніде. Тому треба йти і дивитися. А з приводу якихось таких цікавих речей, які є, ну, для мене такими особливими, це маяк, де ми з вами разом були колись. Так. Тобто для мене це така особлива історія, тому що вона, власне, про Одесу. Ми можемо говорити про оперне, але це архітектура, винахідники, інженери. Ми можемо говорити про катакомби, але тоді в людей не було вибору. Угу. А от маяк і море навколо тебе, коли ти всередині моря з цими емоціями, це так, взагалі інша справа. Так, гуляти по морю, ось ці заходи сонця, які там відбуваються, або сходи сонця. Це правда, це дуже чарівно. Ну, мені згадалася та історія з інтерв'ю, коли ми знімали це все вранці самі, коли ніколи навколо не було, і тільки там чайки літали, і це було цікаве враження, і для мене це така цікава емоція, насправді. Ну, а якщо говорити про п'яту річ, тут, мені здається, кожен має обрати для себе, власне, що йому цікаво, тому що люди різні, тематики різні. В нас, взагалі, цих тем, я коли починаю задумуватися, у нас величезний вибір, насправді, екскурсій. Mm-hmm. Для тих, хто любить великі відстані, цікаві історії, це французький бульвар, тому що ти сам туди не підеш, і тобі про це не будуть розповідати. Для тих, хто любить, я не знаю, там, маленькі відстані, але при цьому купу історій, велике навантаження інформацію, це Приморський бульвар. І я взагалі для себе згадала про цю екскурсію, років 5 не водила взагалі, якось я про неї навіть, ну, не знаю, вона в мене десь там загубилася, але тут спитали, кажу, власне, чому би і ні, ми 3 години гуляли Приморським бульваром, на секундочку. Там є що дивитися. Там є що дивитися, є про що говорити, так, і, ну, насправді, дуже цікаві будівлі, дуже цікаві люди, і ось тобі зовсім інший погляд. У нас є класична криміналка, яка для людини, яка приїхала з будь-якої іншої місцевості в Україні, вона буде цікавою, тому що вона не тяжка для сприйняття. Людям для того, щоб сприймати велику купу інформації, треба мати базу певну. Ну і єврейська Одеса – це, мені здається, така штука для всіх іноземців. Тому що та навіть того, щоб... і одеситам буде цікаво. І одеситам буде цікаво. Ну, одесити останнього разу, власне, в мене група вся була одеська, на єврейській Одесі. Ну, тому що ти не замислюєшся. Так, в нас була велика купа євреїв тут, які вносили свою частину в нашу культуру, величезну насправді. І люди, для людей, що таке єврейська Одеса? Для людей єврейська Одеса – це анекдоти та історії. Але ж це велика інформаційна база – це велика частина літератури, мистецтв якихось, науки. І коли ти про все це розповідаєш, звичайно, це розкривається зовсім по-іншому. І в нас багата історія, тому є з чого обирати. Окрім Одеси, ви ще подорожуєте регіоном. Які будуть плани найближчим часом? Чим цього сезону будете дивувати гостей? Мені б всю цю історію освоїти і трошки більше днів у році, насправді. Я минулого року ось це зрозуміла. Коли ти приїжджаєш додому у вівторок, кидаєш речі, четвертий ті речі з рюкзака виймаєш і їх переш, а в п'ятницю ти знову збираєш той рюкзак і їдеш далі. І так 3 тижні. Тобто, реально, я вдома майже не знаходилася восени. Але в нас кожне містечко, воно таке специфічне і різне. І мені... Просто мені здається, що наша Бессарабія, вона дуже, дуже неоцінена на сьогоднішній ще день. Але, ну, з тими проєктами, які сьогодні є, в нас є
«Дороги вина та смаку» – один проєкт, і на сьогоднішній день запускають проєкт «Тарутинський степ». Якщо все вигорить, буде досить круто, якщо дороги зроблять. Найперше, мені здається, що треба зробити – це дороги «Тарутинським степом», а все інше – то вже такі дрібниці, тому що люди самі… Так, люди самі все зроблять. Є люди, які хочуть робити виноробні, є люди, які хочуть там возити на млини, робити майстер-класи. В нас така неоціненна публіка. От ті люди, які там живуть, вони дійсно неоцінені. Вони ж це все роблять на власному ентузіазмі, власне кажучи. І ось ця історія, вона крутезна, тому що Бог з тими емоціями. Народ не пам'ятає взагалі ні ту дорогу, ні дерева, я не знаю, ні той степ взагалі. А от людину, яка тебе нагодувала, прийняла, з тобою потанцювала, вони запам'ятають на все життя. Вже як родичі взагалі. Так. Ну і є вражаючі речі. Ну, Ізмаїл взагалі для людей він зовсім інше враження справляє, не те, які очікують вони, тому що він чистий. Він, ну, якщо можна так сказати, вибачте за сленг, вичуханий. Так, це він... зовсім інший. Зовсім інший світ, там немає реклами на стінах історичних будівель, там приводять усе до ладу, і можна сприймати це по-різному, але я там багато років жила в своєму дитинстві, і коли я приїхала багато років просто пізніше, подивися на це, для мене це було таке диво, що можна так, виявляється, в нашій країні нарешті. І Ізмаїл, він вражає взагалі картинкою. Болград, ну... Він зовсім інший, він одно-двоповерховий, він такий більш сільський, я б сказала, за візуалом. Хоча з точки зору культури там вже багато чого відбувалося. Ти починаєш про все це розповідати, але коли люди заходять в їх Спасо-Преображенський собор, далі можна взагалі не розповідати так. Нічого. Тому що ну, те враження, що він справляє, це ж ну, одна з найгарніших релігійних будівель, як на мій погляд, які я бачила в своєму житті. От реально, він мені дуже подобається. І в нас є такі родзинки, не знаю, перлинки, які можна шукати і шукати і шукати. І кожного разу запити про якісь нові місця, нові міста. І я думаю, що будемо їздити. Ну, найголовніше питання реально це дороги на сьогоднішній день. Якщо їх пороблять, то в нас регіон в досить гарному становищі. І інфраструктура є, і готелі є, і ресторани є. Залишилося трошки зовсім. Я вам дуже дякую за ваш час. Я сподіваюся, ми сьогодні когось надихнули подорожувати не тільки Україною, нашим регіоном, але і нашим містом. Я нагадаю, що говорили ми про нові сторони одеського туризму з нашим одеським гідом Альоною Калитинською. Мене звати Тетяна Боромбій. До нових ефірів і залишайтеся з репортером.